Вітаю глядачів програми «Акценти». У перший день літа традиційно у світі відзначають День захисту дітей. Ця дата була впроваджена після двох світових війн, аби бути щорічним нагадуванням дорослим про те, що малеча потребує захисту та елементарних благ. І незважаючи на невпинний прогрес суспільства, все ще залишається величезна кількість дітей, які позбавлені батьківської турботи або живуть у надзвичайно несприятливих умовах. Лише в Україні нараховується близько 70 тисяч дітей-сиріт або позбавлених батьківської опіки. Як захистити найменш захищену верству населення та що може зробити кожен із нас, про це сьогодні поговоримо у студії. Я хочу представити мого першого співрозмовника, це Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс.UA». Вітаю вас. Добрий день. Також я пропоную нашим глядачам долучитись до нашої розмови. Це можна зробити, зателефонувавши за номером, який бачите на екрані. Також пишіть нам у Viber або Telegram, номер також на екрані. Або у Facebook на офіційну сторінку телеканалу Z. Отже, Микола, я читала ваш пост у Фейсбуці, присвячений сьогоднішній даті, стосовно того, яким ви бачите захист дітей, від чого ми маємо їх захищати. І взагалі, от на цих принципах ви побудували роботу вашого фонду. Про це ви казали. От розкажіть про ці принципи нашим глядачам також. Дякую щиро за запрошення. Ну, дивіться, я хочу просто одразу зазначити для аудиторії, для колег, що я не вважаю себе там фахівцем саме в питаннях там захисту дітей або прав дітей. А ми працюємо в сфері неформальної освіти для дітей, підлітків та молоді. Але коли ти працюєш з дітьми, комунікуєш з дітьми, то ти обов'язково і дізнаєшся про якісь проблеми, про якісь негаразди, які є в їхніх долях, в їхніх там навчальних колективах, вдома і так далі. І, звичайно, що ти починаєш думати над тим, як допомогти цим дітям. Ну і, власне кажучи, головна мета діяльності нашого фонду, як ми її формулюємо, це допомогти дітям вирости такими здатними до самореалізації людьми і при тому ще і залишатися відповідальними громадянами. Ось, а в тому числі, звичайно, що для того, щоб людина була реалізованою, вона ну, має володіти там певним набором там якихось якостей, таких як там прагнення до самореалізації, до успіху, якась впевненість в собі, самоорганізованість і так далі. І, власне кажучи, ось в цьому напрямку ми здебільшого і працюємо. Але що стосується ось саме захисту прав дітей, то вперше, наприклад, з тією ж проблемою там цькування в шкільному середовищі, ми стикнулися ще на самому початку там нашої програми Access, яку ми адмініструємо, коли одна з дівчинок зізналася, що вона боїться відповідати на уроці, тому що боїться, що з нею будуть сміятися. От, і тоді ми почали, так би мовити, поступово працювати в цьому напрямку і шукати такі можливості, такі форми і таку атмосферу роботи, в якій би діти не боялися, що з них будуть сміятися, глузувати і так далі. А відповідно, тоді діти можуть і розкриватися, і навчатися, і змінюватися в кращу сторону. Кому ви допомагаєте в першу чергу? Хто ваші підопічні? Основна цільова аудиторія ось навчальних програм фонду – це діти, підлітки, молодь вразливих категорій. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних, малозабезпечених сімей, діти з сімей внутрішньопереміщених осіб і так далі. Але оскільки з часом той формат нашої діяльності, він викликав велику зацікавленість у, так скажімо, широкої аудиторії, то ми почали з часом залучати, ну, і дітей, так скажімо, звичайних до наших активностей. І сьогодні ми десь намагаємося витримувати таке співвідношення 70 на 30. Тобто 70% – це діти вразливих категорій, учасники вразливих категорій, і 30% – це учасники зі звичайних сімей. Угу. До речі, про права дітей. Наші журналісти поспілкувалися з юристом Іваном Черкашним щодо того, як регулюються права дітей в Україні, власне. Давайте послухаємо і продовжимо розмову. Прошу коментар. В Україні є багато нормативних актів, якими захищаються права дітей. Якщо говорити про суто українські нормативні акти, то це в першу чергу Сімейний кодекс України. Також це закони України про охорону дитинства та закони про захист безпритульних дітей. І ще низка нормативних актів більш низького рівня. Але права дітей дуже ще щільно регулюються на міжнародному рівні. Тобто є дуже багато конвенцій міжнародних, а згідно чинного законодавства міжнародно-правовий акт, наприклад, міжнародний договір чи міжнародна конвенція мають вищу силу, ніж законодавство національне, у разі, якщо воно ратифіковано. Україна ратифікувала і приєдналась до багатьох конвенцій міжнародних
інших по захисту дітей. Основна – це конвенція ООН про права дитини. Це дуже старий ще документ. Він в 91-му році був ратифікований, і з того часу багато із судів на нього посилаються і в усіх питаннях. Також було після того у 2000-х роках ратифіковано цілу низку конвенцій. Це, зокрема, конвенція про захист від викрадання дітей, про конвенція була приєднана Україна до конвенції, яка регулює питання стягнення аліментів в міжнародному плані. Тобто, якщо боржник в якійсь іншій країні знаходиться і неможливо стягнути в нього за національними засобами аліменти. Також конвенція була відповідна про повернення дітей, врегульована, є відповідний орган, Міністерство юстиції є органом, який відповідає за дотримання цієї конвенції. Отже, великий обсяг нормативно-правової бази, як національного законодавства, так і міжнародного по захисту дітей працює в Україні. Єдине, що, як завжди, ми розуміємо, є дуже хороше законодавство, але, тим не менше, є неналежне чи не в повному обсязі виконання цього законодавства. Потрібно ще сказати, що дуже є важливий інститут в Україні, він створений, це омбудсмен з прав дитини. Тобто уповноважений Верховної Ради з прав дитини, який, як правило, втручається за зверненнями, за скаргами в будь-яку ситуацію, коли порушуються права дитини. Повертаємось в студію акцентів. Отже, бачимо цілу низку законів, уповноважених, які мають опікуватись життям дітей, їхніми правами. Але регулярно у ЗМІ ми бачимо купу моторошних історій про знущання, насильство. Є випадки, коли діти не можуть отримати освіту, ту ж, про яку ви дбаєте у нормальних умовах. От чому причина? Чому ми не можемо на 100% захистити дітей, маючи таку купу законів? Ви знаєте, я думаю, що навіть ті випадки, про які ми дізнаємося, про які ви кажете, це там, лише невеличка частина від того, що насправді відбувається. І насправді це проблема є комплексною, і тут не можна сказати, що є винним там якийсь окремий там посадовець або навіть якась інституція. Да? Це, можливо, це в чомусь навіть наслідок там проявлення ставлення суспільства до проблеми дітей і ваги проблеми дітей, так скажімо, для суспільства в цілому. А на сьогодні, дійсно, що є начебто достатньо непогане законодавство, є хороші якісь законодавчі ініціативи, але правда в тому, що не завжди вистачає ресурсів для того, щоб це реалізовувати в повній мірі. Наприклад, що стосується захисту, знову ж таки, прав дітей, там прав дітей позбавлених батьківського піклування, дітей-сиріт і так далі, от в Україні вже певний період намагаються впровадити реформу деінституалізації, тобто переходу від інтернатного виховання дітей, там, вразливих категорій до сімейного. Але це передбачає в тому числі створення цілого комплексу послуг за місцем проживання дитини в громаді, так скажімо. Да? А насправді на це фізично не вистачає ресурсу там у органів місцевого самоврядування, органів місцевої влади, бо скорочується кількість, наприклад, там соціальних працівників або у новостворених ОТГ інколи взагалі просто буває, що нема кому займатися. От. Або якщо там говорити от про нещодавно там прийнятий закон про протидію булінгу, да, запобігання там законодавчі акти, то знову ж таки це комплексна проблема, і для того, щоб її попереджати і долати, в школах має бути цілий штат там соціальних працівників, психологів, які можуть в цьому цим займатися. А фактично там з тим кадровим ресурсом, який є в школах, фізично неможливо охопити цю проблему і якісно з нею працювати. Тому я думаю, що причина в тому, що треба суспільство якось перерозподіляти ресурси і уваги до того, щоб ось турбота про дітей і важливість дитини, щоб вона була не тільки декларативною, а і фактично впроваджувалася. Чи співпрацюєте ви з іншими благодійними фондами? Так, у нас є дуже багато друзів, колег, з якими ми співпрацюємо, і ми дуже раді. В проведенні якихось спільних активностей і в спільному баченні, і в спільному лобіюванні якихось речей. Це і фонд «Щаслива дитина», в якому я колись працював. Це ось волонтерська група «Angel», з якою ми проводимо спільні активності. Це благодійний фонд «Нево», з яким ми також намагаємося співпрацювати. Благодійний фонд «Карітас» Запоріжжя.
А ось ще якісь волонтерські, так скажімо, ініціативи, з якими ми намагаємося співпрацювати, ще й інші є організації. Бо це дійсно проблема є велика, проблема комплексна. І на мій погляд, ну дійсно українське суспільство має консолідувати свої зусилля, щоб питання ось в сфері захисту дітей вирішувати. І у нас тим часом на зв'язку з скайпом є ваша колега із фонду «Посмішка дитини». Це Ірина Чорна. Ірино, я вас вітаю. Доброго дня, Дар'я. Доброго дня, Микола. Добрий день. Розкажіть, щось особливе у цей день ви плануєте? Якісь у вас, можливо, якось відзначаєте зазвичай? Ну, зазвичай це декілька інші активності, да, у нашого фонду, інші заходи. Ну, які заходи, власне? Ну, кожного року ми надавали такі екскурсіони можливості для дітей із сімей, багатодітних сімей, з дітей із сімей, які діти учаться в дитячих домах сімейного типу і так далі. Ми возили їх вокруг Хортиці на кораблях, ми возили їх в різні екскурсії там і так далі. В этом году ми немножко по-другому діємо, потому що карантин, потому що міняємо свої від діяльності. Сьогодні ми підписали меморандум з безоплатною правовою вторинною допомогою, і ми запускаємо такий пілотний проект, який називається «Програма відновлення для неповнолітніх, які є підозрюваними у вчиненні злочину». То есть такой у нас пилотный проект будет в Донецкой и Запорожской областях. Мы попробуем. Сегодня мы передали в территориальный центр города Авдеевки, это Донецкая область, песочницу специальную, то есть для работы с детками, детки, у которых имеют инвалидность. Сегодня у нас действует такой проект в Донецкой и Луганской области, который называется «Онлайн-няня», где мы работаем с детками, у которых родители работают, извините за тавтологию, на помогающих работах. Это полицейские, это учителя, это социальные работники, то есть те, кто не могут сидеть в карантине, так сказать, в самоизоляции дома с детьми. И у нас есть такой проект. Кроме того, у нас сейчас активный проект в Запорожской области, который называется «Тату-школа», где мы работаем с отцами, с батьками именно, по поводу там работы наши психологи, наши социальные работники, там такой целый курс. Сегодня у нас еще есть такой проект в Бердянском и Мелитопольском районах. Мы работаем в 6 ОТГ, в 6 громадах с инициативными группами подростков. Это ребята в возрасте от 14 до 18 лет, и мы говорим с ними о безопасности, о гендерно обусловленном насилии, о том же буллинге, про который Николай говорил, про домашнее насилие и многое другое, глазами ребят. И они наработали уже рекомендации. Вот буквально в ближайшие несколько дней мы планируем провести уже круглые столы с представителями их власти, где мы покажем, что говорят ребята, где они видят опасность в своих местах, да, где они живут. Ну вот так вкратце, так что быстро вспомнить, сегодня вот так работаем. От чим пересічна людина може допомогти дітям, які от із незахищених верств? Да, ну я немножко обернусь назад, буквально на этот карантин, когда мы говорили про обучение детей и про обучение детей из сложных жизненных обстоятельств, таких семей, да, были люди, которые помогли купить компьютер в семью, где 10 детей, и онлайн-обучение было достаточно сложным на одном телефоне мамы. Потом были у нас такие волонтеры, которые выступали в качестве, как сказать, репетиторов для таких семей, для детей из таких семей по разным предметам. У нас были запросы от начальной школы, у нас была математика для старших. Люди помогали, по-разному можно помогать. Я думаю, Николай со мной согласится. Это может быть и материальная помощь, и поддержка, и волонтерство, и просто рядом побыть, и просто сказать доброе слово. Я здесь, я рядом, и если я тебе нужен или нужна, ты можешь ко мне обратиться. Помощь может быть абсолютно разной. От, власне, до кого може звернутися дитина, от, яка потерпає від негараздів, перебуває у складних життєвих обставинах? Чи може вона звернутися, приміром, у благодійний фонд за допомогою? Да, конечно. Вона може обратиться и в наш благотворительный фонд, и любой благотворительный фонд, насколько я знаю, нашего города, нашей области. Мы друг другу перенаправим, мы знаем, кто чем занимается. Правильно сказал Николай, мы взаимодействуем. Но в то же время моя любимая фраза: любому ребенку, любому подростку я советую обратиться к тому взрослому, которому он доверяет. Если он попал в какую-то сложную ситуацию, это может быть любой человек. Ребенок не обязательно доверяет кому-то из членов семьи. Это может быть учитель, это может быть психолог, это может быть соседка, да кто угодно. А уже взрослые, я думаю, помогут. В любом случае можно обратиться. Ну, мы же с вами понимаем, что большой город — большие возможности. Там, если это сельская местность, немножко другие возможности. Ну, я скажу так, взрослому, которому он доверяет. Що ж, дякую вам, пані Ірино, що долучилась до нашої компанії сьогодні. Успіхів вам і до побачення. До побачення. Спасибо большое.
А ми повертаємося в студію і продовжуємо спілкуватися з Миколою Колодяжним, директором благодійного фонду «Імпульс.UA». От, пане Миколо, чи звертаються до вашого фонду безпосередньо от діти, які потребують допомоги? Чим ви можете їм допомогти? Ну, дивіться, да, специфіка діяльності нашого фонду – це неформальна освіта, і ми не займаємося, там, не є для нас пріоритетом там, матеріальна допомога або щось подібне. Але оскільки ну, ми, знаєте, намагаємося в хорошому сенсі сповідувати такий принцип, що на активності нашого фонду програма – це мікросоціум, це така маленька сім'я, то допомагати в різних обставинах, які виникають. Тому це інколи бувають і навіть звернення про допомогу там на збір для лікування, да, для якоїсь дитини. Ми намагаємося допомогти в цій ситуації. Або ось зараз, коли почався карантин, пандемія, у деяких сім'ях наших учнів почалися проблеми там навіть там з харчами, там з засобом першої необхідності. Ми намагалися знайти ресурси для того, щоб забезпечити на якийсь період, чи вдячні за це, за цю підтримку нашим колегам з різних організацій. Ось, але ось те, що ми намагаємося впроваджувати, власне, оскільки ми вже працюємо, так скажімо, в основному з підлітками, це навчити їх самостійно долати свої проблеми, тобто брати на себе відповідальність і шукати шляхи, як можна розібратися в тій або іншій ситуації, от як правильно казала пані Ірино, там, щоб звернутися до когось, да, щоб не чекати, що ця проблема сама по собі вирішиться, да, а бути проактивним. Ось. І, ну, власне кажучи, мабуть, що це і таке випрацювання правильної моделі поведінки людини в майбутньому, да, яка не буде чекати, що хтось прийде і за неї вирішить її проблему, а яка буде шукати способи свої проблеми вирішити. У вас є якийсь приклад такої мотивуючої історії? Ну, у нас є кілька дуже таких історій, якими я пишаюсь. Ну, от, наприклад, є наша вже випускниця програми «Access» Аня Лисянська, яка ну, в достатньо складних життєвих обставинах зростала і зараз продовжує перебувати. І так життя склалося, да, що їй довелося самі на себе брати відповідальність. І вона сама по собі вирішувала там дуже багато там побутових питань і так далі. Врешті вона, можна сказати, власними зусиллями пробилася до програми «Флекс». Ось їздила в Штати на навчання. І зараз я тримаю кулаки, поки не буду казати, але вона ще там сподівається, що проб'ється за благодійну програму на навчання десь і вже в європейській країні. Ось, і це ось ну, той приклад, коли просто так її життя змусило, да, бо не було кому там особливо допомагати, там вже там з 12, 13, 14 років на себе брати відповідальність, вирішувати питання. Так, з одного боку, що можна сказати, що в неї не було такого безхмарного періоду, коли ти ні про що не пікли, не турбуєшся, все за тебе роблять батьки. Але вже на сьогодні це ну, доросла, сформована людина, яка ось, ну, вже готова фактично до дорослого самостійного життя, і я за неї спокійний в цьому відношенні, що я знаю, що її можна відправити будь-який куточок світу, і вона там влаштується і ну, реалізує себе. Угу. Ну, от, важливу роль у роботі з дітьми є, звісно, діяльність соціальних служб. У нашому місті діє програма «Діти Запоріжжя». Маємо коментар Наталії Сиворакши, начальниці управління у справах дітей, про те, що передбачено в цій програмі. Давайте послухаємо і повернемось у студію. Прошу коментар. На сьогодні фінансування підтримано, жодної копійки ми нікуди не віддавали, невзираючи на те, що карантин. Тому на сьогодні наша програма «Діти Запоріжжя» і ті 1,5 мільйона, які передбачені на неї, збережені і вже реалізуються. Взагалі-то сама програма була направлена на підтримку таких дітей. Дуже великий кусок – це підтримка прийомних батьків і батьків-вихователів. Тобто всі діти, які влаштовані сьогодні в родину, обов'язково підтримуються фінансово. Це таке вперше нашої програми зроблено. І ті 5 тисяч гривень, які потрібно сьогодні дитині, як два прожиткових мінімум, майже да, була розцінена така сума, вона направлена саме на дитину. Тобто, як тільки дитина влаштовується в цю родину, 5 тисяч гривень батьки отримують. Це для забезпечення на сьогодні саме найважливіших нагальних проблем. Сьогодні вже є в нас досвід, це створення дитячого будинку сімейного типу. І наша родина відразу отримала 50 тисяч гривень. Це було влаштування 7 дітей міста Запоріжжя, 3 було власних. Тому родина відразу отримала ці кошти, які були направлені теж на
придбання мобільних телефонів, тому що було якраз дистанційне навчання, треба була підтримка для наших дітей. Та зараз ми готуємо до Дня захисту дітей, вже перерозподілено було на нашій сесії, кошти підтримка наших прийомних родин. Сьогодні це 15 прийомних родин, це 33 дитини, які влаштовані. Отримують 5 тисяч гривень на кожну дитину. Зараз готуємо, ми сподіваємося, що саме влітку буде доречно оздоровити цих дітей. Ну і ті заходи, які сьогодні вже у нас теж відбувається, готується фінансування направлення, це наші випускники, невзираючи на те, що випускний вечір теж трошки як відтягується, да, ми все рівно ці кошти направляємо. 2 тисячі гривень кожна дитина, яка є випускником 11 класу сьогодні, отримує 2 тисячі гривень для придбання випускного одягу або будь-яких матеріальних таких потреб. Ми вже підготували перерозподіл, у нас збільшилась кількість дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Тому кількість дітей-сиріт і наші першачки, які 1 вересня підуть до школи, ми теж підготували вже портфелі з повним канцнабором. Повертаємо в студію акцентів. Отже, школи. У вас є чимало освітніх проєктів, про це ми вже говорили, і про протидію булінгу до акції ви також долучались. Отже, з досвіду дітей, якими ви опікуєтесь, от побільшало, стала більшою інформаційна кампанія, впроваджено закон про протидії про булінг, впроваджено штрафи. Чи змінюється ситуація? От з досвіду ваших дітей, якими ви опікуєтесь, якими ви спілкуєтесь? Чи маємо ми позитивну тенденцію якусь? Поки, на жаль, я не можу сказати, що ситуація кардинально змінилася. І проблема, мабуть, не тільки в законодавчій площині, а і взагалі, знову ж таки, у ставленні суспільства до такої проблеми, як булінг. Бо більшість суспільства, як на мене, поки що вважає це таким, як неминучим злом, або таким, що завжди є. Тобто завжди було і завжди і буде. Да? І не варто навіть на це звертати увагу. І знову ж таки, якщо повертатися до історії, то от у нас історія однієї з наших випускниць, Ксенії Трайно, це от приклад того, як дитина, яка стикнулася з проблемою булінгу, не тільки для себе намагається цю проблему булінгу вирішити, але і взагалі привернути увагу суспільства, щоб допомогти і іншим дітям, які потрапляють у таку ситуацію. Ось, і Ксенія ініціювала там власний міні-проєкт з там протидії булінгу. Спочатку це були такі просвітницькі зустрічі в шкільному середовищі, потім це вже там якісь інформаційні заходи, знову ж таки для того, щоб привернути увагу суспільства і змінити увагу суспільства до цієї проблеми. Але знову ж таки, на мій погляд, от законодавчі всі ці речі, там якісь стягнення, покарання, штрафи, вони можуть бути ефективними в тому випадку, якщо суспільство морально це підтримує, і якщо так вважається, що взагалі, ну от мені дуже подобається, що зараз чим важливо, що прийняття цього законодавства про булінг, що булінг класифікується, це не є конфлікт, а це є насильство. Да? І тоді ми відходимо від цієї звичної парадигми, там, типу, це там розборки між двома учнями, вони самі зберуться. Ні, це не є конфлікт, це є насильство однієї людини по відношенню до іншої. І ось цей підхід має змінитися у свідомості людей, і тоді і люди не будуть це приховувати, це не будуть стидатися цього, це не будуть приховувати самі учні, які стикаються з цією проблемою, і це не будуть намагатися приховувати там педагогічні колективи, да? А будуть консолідувати зусилля проти цього. Але дуже добре, що Україна вже робить перші кроки, а вже кілька років тому взагалі такого терміну в Україні, як булінг, не існувало, і взагалі ця проблема була поза суспільним обговоренням. І я переконаний, що ось крок за кроком, поступово ми будемо рухатися до цивілізованого підходу до вирішення цієї проблеми. А от як захистити дитину від булінгу? Я розумію, що це питання більше до психолога, але ви от з власного досвіду, напевно, ж даєте якісь поради дітям. От дивіться, звичайно, що є якісь формальні поради там щодо того, що треба звернутися до вчителя, до там шкільного психолога і так далі. Але, як часто кажуть діти, інколи це призводить до зворотнього результату, і їх звинувачують у стукачестві, умовно кажучи, і потім ще їм за це стає ще гірше від своїх там однокласників. Ось, і не завжди працює і звернення до дорослих. Але от на мій погляд, що дуже добре працює, це коли батьки або опікуни, прийомні батьки, вони розуміють дитину, підтримують дитину і люблять дитину. І коли дитина не боїться, не соромиться звернутися з цією проблемою і отримати хоча б моральну підтримку з боку батьків, і це відіграє величезну роль, адже це дає дитині таке внутрішнє переконання,
переконання, що це не вона погана, це не дійсно в ній проблеми, що в неї там не таке волосся, не така зачіска або там не такий колір очей, а що це проблема тих, хто робить це насильство. І це вже, на мій погляд, є дуже і дуже корисним. Ну і знову ж таки, не залишатися байдужим. Дорослим, які стикаються, які спостерігають цю ситуацію, просто дізнатися, от якщо бачите, що дитині щось в неї не так, дізнатися, спитати в довірливому ключі, щоб дитина не стидалася цим поділитися і тоді допомагати цю проблему вирішити. А ми тим часом маємо на зв'язку ще одну співрозмовницю. Це Дар'я Демчук-Маригіна, вчителька географії, педагогіня-організаторка спеціалізованої школи номер 207 із міста Києва. Я вас вітаю. Доброго дня. От розкажіть, будь ласка, от як сучасна школа виховує дітей? Я знаю, що ви одна з лідерок Асоціації молодих освітян України. І, напевно ж, це такими питаннями ви також опікуєтесь. От я маю на увазі не лише факультативні заняття, а, власне, от виховання як таке. Чи приділяється йому увага зараз у школах? Насправді, ну, питанню виховання приділяється величезна увага, незважаючи на те, що основна функція школи все ж таки освітня, але дитина більшу частину свого дня і взагалі свого цього шкільного життя проводить саме у школі. Тому, відповідно, у школі повинна бути проводитися виховна робота. Цим займаються класні керівники зі своїми класами, тому що вони це ті педагоги, які найближче до дітей, які найближче до родини, найближче до батьків і розуміють ситуацію в родині, атмосферу, в якій дитина виховується. А крім того, це заступник директора з виховної роботи, яка так само допомагає класним керівникам і опікується саме виховною роботою школи. Крім того, це соціальний педагог, це психолог, це велика команда. І крім того, кожен вчитель під час свого уроку так само має виховні елементи, тому безпосередньо виховна робота в школі проводиться. Проводиться на різних рівнях, проводиться і радою шкільного самоврядування. Тому як би ми з вами не говорили про освітню функцію школи, але все ж таки виховні моменти, вони залишаються, вони є, і в школі діти вчаться один з одним спілкуватися. Школа – це, по суті, навіть такий маленький тренувальний табір, де діти вчаться, як далі вони будуть по життю спілкуватися з однолітками, в майбутньому з колегами, з роботодавцями. В школі якраз цьому можна навчитися. Потрібно пробувати, і для цього є дорослі, які допомагають. Якщо трапляються якісь гострі моменти, трапляються якісь ситуації, де дитина не може самостійно розібратися, тут для цього є і педагоги, які завжди готові прийти на допомогу і завжди готові бути поруч. Тому, щодо там факультативів, моментів і так далі, це, звичайно, само собою робота. Але, крім того, вчитель навіть своїм прикладом так само виховує і манеру поведінки, тому що ми знаємо, що діти, вони все ж таки наслідують свого вчителя. І тому виховна робота, вона завжди є, вона завжди поруч з нами в кожну хвилину, в кожний момент. І це урок, чи це перерва, чи це позакласна діяльність, чи це позаурочна діяльність. Але кожну хвилину, по суті, ми займаємося виховною роботою. А от чи розповідають дітям у школі про їхні права, власне? Так, звичайно. А крім того, дуже важливо нам, дітям, пояснити, що є права, є обов'язки. А на уроках, наприклад, є навіть окрема тема в предметі основи здоров'я, де конкретно розглядаються права дитини, розглядається асамблея ООН про права дитини. А крім того, ми повинні пояснити, що у кожної дитини є права, але поруч із тим є й обов'язки. У нас є права учня, у нас є права дитини, крім того, у нас є обов'язки учня, обов'язки дитини, так само у дорослих людей. Тому, відповідно, права – це дуже важливо, і ми повинні знати свої права, ми повинні відстоювати свої права. Але, крім того, ми ще не повинні забувати про свої обов'язки. Тому, говорячи про права дитини, обов'язково нам потрібно з вами говорити про те, що з правами завжди поруч є і обов'язки. І в школі ми повинні про це говорити завжди, тому що після того, як дитина виходить зі школи, вона повинна вміти відстоювати свої права, але так само вона повинна брати на себе обов'язки і виконувати свої обов'язки по відношенню до себе, до суспільства. Це дуже тонка межа, і потрібно тільки в парі, тільки в комплексі говорити і про права, і про обов'язки. А от до кого у школі, як школа взагалі може допомогти дитині, яка от потрапила у складні життєві обставини? До кого вона може звернутись?
в першу чергу на класні керівники вони завжди знають своїх дітей. Вони, ну я вже казала, що повторюсь, вони знають найкраще родини, вони знають батьків. А крім того, це завжди соціальний педагог, котра контролює дітей, контролює ті родини, де ось можуть бути такі гострі моменти. І це, звичайно, заступник директора з виховної роботи, який якраз опікується дітьми, котрі потребують додаткової педагогічної уваги. А і крім того, знають ті моменти, де дитина може бути уразлива. І ну безпосередньо в нашій школі ми знаємо тих дітей, яких треба, ну які побояться самі щось попросити допомогу, до яких потрібно зайвий раз підійти і перепитати. Насправді в кожній школі в адміністрації, вчителі, вони ну, плюс-мінус, але розуміють, де можуть бути такі моменти, де потрібно не тільки послухати дитину, а ще й підійти і перепитати. Можливо, ну, дитина боїться, соромиться, ну, різне буває. Тому, насправді, в школах є ті люди, які завжди готові прийти на допомогу. Це класний керівник, це заступник директора, ну, це безпосередньо адміністрація. Крім того, це психолог, це соціальний педагог. Крім того, соціальний педагог та психолог, діти їм можуть довіритися, тому що вони підписують документи про те, що вони не мають права вийти з кабінету і всім там розказати, а мені ось тільки що дитина розповіла перше, друге, третє. А в цьому плані це дуже корисно, тому що ми з вами знаємо те, про що щойно спілкувалися, що діти іноді бояться сказати, тому що їх там називають стукачами і так далі. В цьому плані ми завжди наголошуємо, що те, що ти сказав соціальному педагогу, психологу, класному керівнику, це ваша конфіденційна розмова, це ваша інформація, і ти розказуєш не для того, щоб на когось там наябідничати, настукачити, а для того, щоб вирішити цей момент. Це обов'язково потрібно проговорювати з дітьми, щоб вони не боялися просити допомоги. Що ж, дякую вам, Дар'я, що долучились до нас. Успіхів вам. До побачення. Дякую, до побачення. Ми повертаємось в студію акцентів. От мені здається, таких от освітян молодих ще в нас в Україні не дуже багато, тому що залишаються все ж таки школи, де такі проблеми, от про які ми зараз говорили, вони все ж таки зберігаються. І не завжди можна отримати ту допомогу, яка потрібна дитині саме в цей момент від дорослої людини. Так, я розумію. Ну, ту модель, про яку ми почули, це абсолютно правильна, логічна так, модель. Звісно. І вона має бути в теорії. І я дуже щасливий, що є де школи, де це вже впроваджується на практиці. Да? Але ну, в реаліях, на жаль, воно не завжди так відбувається класно, як те хотілося б, щоб воно було. Але от мені дуже сподобалося це розуміння, що що школа виконує функцію не тільки там надання певних знань вузькопрофільних, да, а соціалізації, розвитку соціальних компетенцій. Ось це начебто як побічний продукт, да, основного освітнього продукту, процесу. Але насправді це, я вважаю, що один з основних моментів, які відбуваються в школі, це ось розвиток соціальних компетенцій. І дуже правильно ось говорилося про те, що саме на цей момент треба звертати особливу увагу. Я абсолютно підтримую, що має бути довірлива, доброзичлива атмосфера, в якій дитина не боїться відкритися і говорити про свої проблеми. І ну, це, власне кажучи, ось той принцип, на якому ми намагаємося будувати діяльність нашого фонду. Тобто залучаєте дітей до соціальної активності? Так, звичайно. І знову ж таки намагаємося створювати доброзичливу, щиру, дружню атмосферу, ось в якій ну, просто проявом ну, насильства, булінгу, агресії, ну, вони просто ну, поза цією системою цінностей залишається. Хоча у нас спочатку також діти приходять абсолютно різні, які приходять з такими ж, ну, умовно кажучи, там цінностями, як в школі, намагаються так само себе поводити. Але поступово ми намагаємося це змінювати. Це реально змінити за якийсь короткий проміжок? За короткий проміжок часу абсолютно ні. Я вам скажу, для того, щоб якісь глибинні зміни в дитині відбулося, треба там від півроку і більше. Да? Але півроку – це щонайменше треба, щоб ці цінності змінилися. Але це, ну, це вимагає, знаєте, великого терпіння і великої, як це не банально звучить, любові. Бо без цього ось кожного разу стикатися там з якимись проблемними проявами поведінки і рухатися далі просто буде неможливо. Угу. Що ж, дякую вам, пане Миколо, що завітали нас сьогодні. Бажаю вам успіху і побільше щасливих усмішок дітей навколо вас. До побачення. Спасибі. Це були акценти. Я бажаю глядачам безпеки і благополуччя і прощаюсь до завтра. Але не перемикайте канал, за кілька хвилин свіжий випуск новин на часі, а о 18:30 програма про головне. Сьогодні в ефірі піде мова про те, наскільки ефективною та своєчасною є державна політика щодо подолання наслідків економічної коронакризи в Україні. А також про заходи, які впроваджує місцева влада, аби підтримати малий та середній бізнес. Дочекайтесь ефіру і хай щастить!